Створення робота – один з найбільших викликів для винахідника. Треба розбиратися в електроніці, машинобудуванні та вміти програмувати. Звучить як завдання для команди інженерів-професіоналів. От тільки з цим справилися звичайні школярі. Главное начать. Есть очень много материалов, есть очень много учебных конструкторов, где разбираются даже дети. И, в общем-то, главное начать дальше понять саму, грубо говоря, суть, структуру, а дальше вже потихоньку розбиратися, углублятися. Цей робот представляв Україну на Олімпійських іграх з робототехніки. Його виготовила команда учнів Київського політехнічного ліцею. Їм усім по 16 років. Михайло Корешков та Ігор Жуковський разом з Інгою Манжеленко 1,5 місяці виготовляли пристрій. Ще декілька тижнів пішло на тестування. В общем-то, мы приходили каждый день где-то на 9-10 утра мы приходили в офис, уходили из офиса мы где-то в 6-7 вечера, и все это время, в общем-то, шла какая-то работа, обсуждение. В результаті вийшов прототип очищувача річок від сміття. Працює він таким чином. Шарики засасываются элеватором и поднимаются вот к этой зоне. В этой зоне у нас стоит датчик, который смотрит на цвет шарика и решает, в какой контейнер, правый или левый, его отправить. Керувати конструктором можна за допомогою додатку на смартфоні. На одному заряді працюватиме 5 годин. Залишилося замінити декілька деталей, і робот готовий перейти з прибирання підлоги від кульок до очищення річок від сміття. Вирішення проблеми доступу людства до чистої води було основним завданням Олімпіади з робототехніки First Global Challenge. Туди юні інженери разом зі своїми викладачами і повезли свій винахід. У Сполучених Штатах вони змагалися з 150 учасників. В результаті українська команда посіла 19-те місце. Кажуть, що хоча в конкурсі і обирають переможців, головна ідея тут – боротися не один проти одного, а проти глобальної проблеми нестачі питної води. И у нас даже есть специальная группа в Фейсбуке. Мы, собственно, практически все команды там поддерживают связь. На протяжении всего конкурса мы помогали друг другу, некоторые даже делали видео с описанием, например, как правильно подключать батарею, как правильно программировать робота. В общем, все просто невероятно дружелюбная атмосфера, хотя на самом соревновании было жарко. В цьому році теж хотіли поїхати на конкурс, та головною перешкодою стали не знання, а гроші. Абсолютно нет финансирования. А за свои деньги мы это явно не потянем. В прошлом году было финансирование, мы смогли поехать. В этом году нет финансирования, поехать мы не можем. И, в общем-то, от Украины, видим, в этом году команды нет. До речі, це вже не перший винахід школярів. В минулому році команда посіла 3-те місце на конкурсі у Румунії. Там вони презентували додаток для розумного будинку. Це пристрій, який може водночас керувати мультиваркою, духовкою та пральною машиною.